Наші сусіди-поляки всерйоз замислюються над будівництвом атомної електростанції. Для цього вивчають практику ядерних держав Європи. Найбільше відвідують Україну. Тут є досвід ліквідації наслідків ядерної аварії та тривалої успішної експлуатації атомних енергоблоків. Делегація з Польщі після візиту до Чорнобиля завітала на Южноукраїнську АЕС. Для гостей провели ознайомлювальну екскурсію, дозволили їм також постояти за пультом блочного щита управління на повномасштабному тренажері. Вони стали учасниками протиаварійних тренувань, спостерігали, як автоматика справляється з найскладнішою проектною аварією. Разом з поляками вражень набирались і наші журналісти. Горить сигнал, запрет дистанційного управління механізму, тобто ніхто не може вмішатися в управління. Це перша атомна електростанція, де нам показали щит управління і навіть продемонстрували, як працює обладнання. Ділиться враженнями студент Краківського технічного університету Карл Адамський. Бути атомником він вирішив ще у зовсім юному віці і з нетерпінням очікував повноліття, щоб побувати на АЕС. Не укривам, хотів би працювати в електростанції. Хотів би працювати на ядерній електростанції і, можливо, що на востокі Європи, тому що в Польщі ще кілька років не буде такої електростанції. На вибір професії, каже, вплинув Чорнобиль. Карл хоче займатися відхиленнями у роботі АЕС, аби страшні аварії ніколи не повторювались, і атомні електростанції були абсолютно безпечними. Його вразила відкритість українських атомників і готовність ділитись своїми знаннями. Дуже добре, що атомною енергетикою цікавиться молодь, зазначає кандидат технічних наук, член Національного центру ядерної енергетики, секретар комітету з інформації ядерного товариства Польщі Марек Рабінський. І що у молоді такий виважений і відповідальний підхід. Польщі зараз належить визначитись, наскільки необхідною для їхньої країни є атомна енергетика, зважити усі «за» і «проти», сформувати громадську думку. Саме для цього і проводяться подібні тури. Надіюсь, що Польща пойде по цій путі. Саме головне, і багато людей знають, що ядерна енергетика – це незалежність від Росії, від газу і нафти з Росії. І це дуже сильно впливає на спосіб, в який люди дивляться на ядерну енергетику. Наприклад, ми маємо людей, которые приехали из городка, в котором будем строить ядерную электростанцию. И видно, что уже люди интересуются, какие деньги из этого будет, какая работа будет. И это очень сильно влияет уже на то, такие мнения людей о ядерной энергетике. Історія атомної енергетики Польщі непроста. Перша спроба побудувати атомну станцію була у 1983 році. Але Чорнобильська катастрофа, негативне ставлення суспільства до атомних електростанцій та, зрештою, складна економічна ситуація в країні призупинили цей процес на три десятиліття. Незважаючи на відсутність атомних електростанцій, увесь цей час у Польщі активно діє ядерне товариство. Воно об'єднує близько 200 людей. Переважно це студенти та науковці, чия сфера діяльності пов'язана з фізикою та енергетикою. Вони співпрацюють з ядерними товариствами України, Бельгії, Франції, проводять наукові конференції, за можливістю організовують екскурсії на атомні електростанції Європи. Досить часто польські делегації відвідують Чорнобиль. Студенти навіть проводять дослідження у зоні відчуження. Цього ж разу вирішили на власні очі побачити діючу українську АЕС. Ціль зрозуміти, наскільки сьогодні атомні станції України надіжні, скільки, як підтримується професіональний потенціал персоналу, які перспективи для міста, для станції і що станція планує далі рухатися і продлювати, в частності, сроки експлуатації, те, що ви вже зробили. У тому, що для відвідин поляки обрали саме Южноукраїнську атомну станцію, є декілька причин. По-перше, цікавість викликає сам енергокомплекс, де об'єднані гідро і атомна енергетика. Важливим для європейців є досвід продовження експлуатації енергоблоків та використання палива компанії «Вестінгаус». Крім того, генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко є членом Ядерного товариства Польщі.